Перші зразки ми завозили в референс-лабораторію в місто Київ для того, щоб підтвердити, що наші результати є правильними. Тобто ми відвозили їх на верифікацію. Зараз ми будемо дослідження робити самостійно і, ну, можливо, будемо і теж направляти, щоб все-таки впевнити, що наші результати правильні. І ми от на протязі останнього тижня вже дещо назбирали матеріалу, і я думаю, на наступному тижні ми зробимо дослідження. В основному ми намагаємося збирати матеріал у тих, хто захворів, повернувшись із-за кордону, тому що за кордоном вже дуже активно поширюється цей штам. А також у середньої важкості та тяжких клінічних випадків. Через місяць, через два не буде сенсу робити цих досліджень взагалі, тому що дельта-штам витіснив всі інші штами, він є більш агресивним. І це все, що буде, це все буде дельта-штам.